Добрий день, шанувальники мого каналу. Буду сьогодні засолювати оселедце. Цей оселедець був заморожений. Я його, звичайно, розморозила. Виняла всі кіші, які там є. Відрізала голову. Почистила. Відрізала хвости. І буду засолювати. Буду засолювати я його у бутилці. 2-літрову бутилку відрізала і зараз буду закладати її в бутилку і робити розсіл. Поклала я оселець у бутилку, зараз буду робити розсіл. Для цього нам треба 1 літр води, додаю сюди 3 столові ложки солі. 1, 2, 3. Добавляю 3 столові ложки цукру. Так. Добавляю лист лавровий. Десь 5 штучок. Сюди. Добавляю перець. Чорний горошком, десь так, пів чайної ложки. І додаю декілька штучок духмяного перчика. Ретельно перемішую і ставлю, щоб воно закипіло. Розсіл має 2 хвилиночки покипіти. Почекали, поки розсол охолов. Тепер заливаємо. Все в бутилку. Тут можна долити навіть водичкою кип'яченою. Нам не хватило літри. Доливаємо водою. Коли я залила весь розсіл у бутилку, 2 оселедця піднялось наверх. Для того, щоб їх повернути назад, я оце верх з бутилки, який відрізала, відкрутила кришку, перевернула і закріпила прищепками. То так вийшло, що я вже притримала цим верхом, щоб наш оселедець не піднімався. Повернула його на місце. Це відразу получився такий лайфхак. І в такому вигляді я залишаю оселедець на 2, а то навіть і на 3 доби. Оселедець наш був в розсолі 3 дні. Зараз його винімаю. Так, на тарілку. Зараз скуштую. Оселедець я скуштувала. Напрочуд дуже смачний. Я навіть засолила, оце молока була в рибці. 3 дні був оселедець. Я вже казала, дуже смачний. Ось сьогодні буду, зараз розроблю і буду робити шубу. Салат оселедець під шубою. У мене відео вже є, як я роблю шубу. Також дуже смачна. Тож рекомендую зробити за таким рецептом. Всі інгредієнти, що я додавала, оставлю в описі під відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!